Російський диктатор Володимир Путін серйозно розглядає можливість ядерного удару по Польщі. Таку думку висловив керівник незалежної міжнародної розвідувальної спільноти Bellingcat Христо Грозів у інтерв'ю Главкому. За його словами, російський зверхник готовий піти на ядерний крок в меншому або більшому масштабі. Хоча він не хотів би використовувати цього останнього аргументу у війні з Україною, бо тоді брехня про братні народи остаточно втратить сенс. Крім того, пан Грозів вважає, що російський лідер цілком серйозно розглядає можливість завдання ядерного удару і по Польщі. І він таки врешті це зробить, якщо жодного іншого виходу у нього не залишиться, адже здатен на таке, каже розслідувач.